принципе, да. Уже 15. Вон, бачите, сидят. Та вони ж надоїли, вже вони пищать, і воздушник кричать. Воно ж пищать кругом уже по всім этим, по вулиці, на вулиці, на утро. По всій, по всьому воно дому, ж чуть у хату, да, ага. Ж чуть у хату, що воно, це саме, там, воздушнику, що вони пищать, кричать. Ага. Вода біжить туди. В квартиру? Вода біжить же ж на чердак. Ага. І на второй этаж, на первый этаж попадає? На первый этаж, там уже у женщины, по-моєму, казала в коридорі, ну і зараз не на нема. Казала, що в коридорі вже протікає. Ага. Воно вже потолок там, видно, тече. Тільки год нема нікого. От. І там теж вже це саме. Ну, ви бачите, вони сидять, а там он дирки. І вони, значить, он, засарюють оті воздушники, засарюють. Воздухопровод, так? Да? І там, каже Костя, там, каже, і мусора повно, і голубі дохлі, каже, і все це лежить. Так ми вияснили, що да, це, скоріше всього, що в першому під'їзді. Поняла, да, дійсно там стоїть квартира, ну як, вона не заброшена, просто там. Ну, они разошлись и не живут. Она не то, что бесхозная, просто там люди не живут. Но они там куда-то выехали. Понятно, что сельский совет, во-первых, что в этой проблеме, ну, лично я не знала. Во-вторых, мы максимум усилий приложим для того, чтобы даже учитывая то, что дом находится не на нашем балансе сельского совета, конечно, сельский совет окажет помощь в ремонте крыши. Соберемся все вместе с жителями и что-то придумаем, я думаю.